Від самого ранку інспектори на посиленому чергуванні на вулиці Захисників України у Покровську. Проводиться оперативно-профілактичне відпрацювання у зв'язку з великим рівнем аварійності. Охоронці бачать порушника на дорозі. Пан Олександр рушив без пасків безпеки. Причина вашої зупинки, то ще не користуйтесь паском безпеки. По городу неудобно. За городом, так. Поліцейські наголошують, водії мають пристібатися. Це знижує ризик трагедії під час лобового зіткнення удвічі. Дехто ж ігнорує знак «Стоп». За це штраф 255 гривень. Причина вашої зупинки – не виконали вимогу дорожнього знаку 2.2, проїзд без зупинки заборонено. Так зупинили і наступного водія. Ви повинні були зупинитися перед… Я зупинився перед знаком там. А ви повинні були зупинитися перед дорожньою розміткою стоп-лінії, а в разі зупинитися перед самим дорожнім знаком. Та правоохоронці нагадують, водії можуть оскаржити постанову протягом 10 діб у суді. Це вже траса на Мирноград. Під час рейду зупиняють не всіх, лише порушників, серед них і пан Анатолій. Обгон на мосту. Він у вас за чим, скажу? За це водію доведеться сплатити 510 гривень. Перевіряють автівки, з'ясовують, чи не є машина у розшуку, оглядають документи та транспорт. Так, все добре. Всього найкращого. Спасибо. Не порушить правила дорожнього руху. Чим чаще будуть перевіряти, тим менше буде нарушення. Відпрацювання в Покровському районі триватиме щонайменше тиждень. Головна мета – це зниження аварійності на території обслуговування, недопущення порушень правил дорожнього руху громадянами. Тож водіїв просять ставитися до перевірок з розумінням та не порушувати правила дорожнього руху. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».